Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Найближчі 25 хвилин поговоримо про таке. В Україні з початку повномасштабної війни народжуваність скоротилася на 28%. Про це свідчать дані сервісу моніторингу Open Data Bot. За півроку 2023-го в Україні народилося майже 97 тисяч дітей, з них понад 47 тисяч дівчаток та понад 49 тисяч 600 хлопчиків. Це на 28% менше порівняно з відповідним періодом 2021 року. Тоді в Україні народилося понад 135 тисяч дітей. За даними Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації, за 9 місяців 2023 року у регіоні народилося майже 11 тисяч дітей, з них 5574 хлопчиків та 5260 дівчаток. У 2022 році на світ з'явилося майже 16 тисяч немовлят. У довоєнному 2021-му на Дніпропетровщині народилося понад 19 тисяч дітей. Які корективи внесла війна у роботу пологового будинку Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова? Про це сьогодні поговоримо з заступницею медичного директора з акушерсько-гінекологічної допомоги Іриною Китовою. Пані Ірино, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Вітаю, добрий вечір. Почнемо зі статистики. Скільки малюків народилося у пологовому будинку лікарні Мечникова з початку війни? І чи маєте поповнення вже сьогодні? Спочатку 23-го року за 9 місяців у нас народилось майже 400 діточок. Сьогодні так, в нас народилось, от, поки я їхала до вас, двоє діточок. Це були оперативні пологи. Ми почули статистику по Україні, народжуваність знижується, в нашій області також. А от якщо говорити, власне, про пологовий будинок лікарні Мечникова, скільки дітей народилося у цьому році з початку року, скільки у довоєнному 2021-му? В зв'язку з повномасштабним вторгненням народжувана знизилась, звісно, і в пологовому Мечникова. В 21-му році у нас народилось майже 700 діточок, то у 22-му році це було менше 400 дітей. А за ці 9 місяців цього року у нас вже народилось 400 діточок, тому за 23-й рік в порівнянні з 22-му пологів більше. Тобто це пов'язано передусім з тим, що жінки повертаються з-за кордону. Чи все ж, можливо, вже якось звиклися з ситуацією і не бояться народжувати у війну? Я гадаю, що ці два фактори грають роль. Да? Жінки повертаються, жінки не бояться народжувати в нас. Вони бачать, що ми готові до будь-яких ситуацій. У нас все готово, і тому все добре йде. Власне, з якими викликами зіштовхнулися ви та ваші колеги у перші дні війни, і які труднощі доводиться долати зараз, вже на 17-му місяці війни? Спочатку для всіх це був шок, бо ми не розуміли, як нам бути під час сирен. Треба було приготувати бомбосховище. Це не просто там місце, де можна народжувати. Це місце, де повинна бути апаратура, де розвернеться ціла бригада. Це і акушер-гінекологи, анестезіологи, дитячі анестезіологи. Це велика кількість людей, і для цього повинно бути приміщення, яке обладнане. Ну, ми швидко... Обладнали? Так. Звісно, 100% все готово, і є окреме приміщення, де жінки з дітьми можуть бути, ну, під час сирени просто перечекати. От, власне, я хотіла запитати, ми трішечки вже якось звиклися з ситуацією і навіть розслабилися. А от мами з немовлятами, вагітні жінки, чи спускаються вони зараз в укриття? І який от план дій, коли сирена лунає під час пологів?
Під час пологів, звісно, ми залишаємось там в операційній, якщо ми знаходимося. Ми не можемо її спускати на інший поверх, бо оперуємо і народжуємо ми на 5-му поверсі. І якщо це вже йдуть пологи, ми, звісно, біля жінки, ніхто не відходить, і ми закінчуємо свою роботу там, де ми знаходимось. Якщо під час сирени трапляються перейми, то ми пропонуємо, ми можемо спуститись там, де в нас це облаштовано, і робити це там. Жінкам також, які вже з дітьми чи вагітні, які не в пологах, ми пропонуємо спускатися і спускаємо з ними в бомбосховище наше, яке ми зробили у пологовому стаціонарі. А чи вистачає місця всім, до речі, там? Так, вистачає. Так, Періодично читаю пости на вашій сторінці у Фейсбук і особливо, скажімо так, радують історії появи на світ дітей наших військових захисників. Але чи завжди їх відпускають на пологи до їхніх дружин? Адже я, як мама, особисто розумію, що ця підтримка, вона є дуже важливою. Так, багато в нас народжують жінки військових, і саме військові дівчата в нас теж народжують. На жаль, не всі чоловіки присутні на пологах. У нас було декілька пар, коли травмовані були чоловіки, і вони знаходились у відділеннях нашої лікарні, а жінки потрапляли до нас. Одна із таких історій особливо вразила я про Олену з Нікополя і військовослужбовця Миколу. Війна їх розлучила на 9 місяців, так? І жінка довго не мала зв'язку зі своїм чоловіком. Все ж вони зустрілися у лікарні Мечникова. Але за яких обставин, розкажіть? Олена потрапила до нас з Нікополя. Тоді якраз були обстріли цього міста. Вона була налякана всією ситуацією, яка відбувалася у місті, де вона знаходиться, та тому, що вона не мала зв'язку з своїм чоловіком. Потрапивши до нас, вона дізналась, що її коханий травмований у нас, але він вже був декілька днів і він зміг потрапити до своєї дружини. І зустріч відбулася в пологовому. Одна із таких історій, ми щойно бачили це відео на екранах, українці навіть у такі темні часи намагаються шукати світлі промінчики, так, і підтримувати одне одного максимально. І ще на одну історію натрапила у вашому Фейсбуці. Я про пару нацгвардійців. Він отримав важке поранення, так, коли вона була вагітною. Як їм вдалося пройти це випробування? Я дуже добре пам'ятаю цю пару. Вони такі надзвичайні, світлі. Вони військові не перший рік. І одружились вони під час свого служіння. До нас звернулась саме жінка зі словами, що її чоловік поранений у нас у відділенні травматології, і вона багато чула про нас, і вона просить допомогти їй зробити все, щоб вона і дитинка були живі та здорові. Тобто вона весь цей час була поряд, підтримувала його? Так, вона була поряд, вона така най-дружина. Пологи були у пізній час, але ми, як обіцяли, всі з'їхались, провели ці пологи. Вона дуже позитивна дівчина. Вона сказала, я вірю вам і вірю, що все буде добре. А це дуже важливо, бо, як я кажу, від 100% успіху 90% – це настрій пацієнтки, а 10% – це вже ми. От вона відпрацювала на всі 100, навіть, а не 90. До речі, серед ваших вагітних пацієнток чи багато жінок-захисниць, як ви їх консультуєте, як проводите обстеження? І от їх відпускають на загальних умовах на 30-му тижні вагітності у декрет, чи все ж раніше, бо там на фронті небезпечно і складно?
Ні, їх відпускають у 30 тижнів. У нас було кілька військових. От була дівчинка, вона була поранена у 25 тижнів у Херсоні і потрапила до нас з пораненням. Ми її лікували, все було добре, потім ми її випустили і домовили, що народжувати вона прийде до нас. Чоловіка її ми не бачили, коли вона була поранена, його не відпустили. А вже на пологах вони були разом. Це так було приємно, зворушливо. Дійсно, щемні історії. Війна, правильно ви говорите, це стрес для кожного українця, для кожного з нас, а особливо для вагітних, бо вони у цей період особливо емоційні. От якщо говорити про вплив війни на виношування немовлят, яка тенденція спостерігається, більше чи менше стало вагітностей з ускладненнями передчасних пологів саме з початку війни? Так, багато передчасних пологів, бо жінки знаходяться у стані стресу. Це стрес за себе, за свою дитину, за свого чоловіка, який знаходиться. Багато ж чоловіків зараз на війні, так? У багато жінок є дітки маленькі, ну там перша, друга дитинка. Вдома, які теж потребують. Да, вдома, які їх чекають, потребують уваги, і все це негативно впливає. Але коли вони потрапляють до нас, ми намагаємось їх любити, лелеяти, ну якось підтримувати, да, даємо надію, що все буде добре. Ну, якби все добре проходить. У пологовому будинку лікарні Мечникова є відділення реанімації для новонароджених. Щойно ми бачили кадри на екрані. Наскільки місць воно розраховано і чи вистачає місця усім немовлятам? Да, у нас є дитяча реанімація, вона потужна, вона обладнана. Багато волонтерів під час війни нам допомогли з обладнанням. Сама реанімація для 6 ліжок, але якщо потрібно, ми можемо розширюватись і до 9, ми це вже практикували. Місць вистачає, всього вистачає. Ну, якщо вже заговорили на такі важкі, складні теми, переривання вагітності під час війни, яка тенденція спостерігається? Ну, ми не займаємось таким, тому нас якось не вплинула ця війна на переривання вагітності. Якщо це ви маєте на увазі про жінок, які переривають вагітність так, по бажанню, за бажанням до 12 тижнів. Да? У нас проводять переривання вагітності до 22 тижнів, це за медичними показами. Це якщо є груба патологія у дитини, чи за показами по мамі, проводиться спеціальна комісія, і тоді вирішуємо питання. Да, питання про переривання. А за бажанням жінки ми можемо це зробити лише до 12 тижнів. Ведення вагітності і пологи, чи все покриває держава, що безплатно, а за що необхідно доплачувати? Ми намагаємось забезпечити те, що закуповує лікарня, да, ну, якісь там, може, нюанси є, що вони купують, але ми все перевіряємо, і зараз дуже потужна допомога – це від волонтерів. Звісно, максимальна допомога йде на військових, бо їх дуже багато. І вони потребують максимально, тобто залишається мало на інших пацієнтів. Але ми звертаємось, нам навіть волонтери допомагають речами для діточок. Була велика поставка зараз от з Фінляндії, да, нам, ми даруємо ці пакети, там і конверти, і комбінезони, ну такі хороші подарунки, жінки дуже вдячні. Перш за все, ми, звісно, намагаємось допомогти переселенцям, військовим, ну і іншим також допомагаємо. Якщо воно є, чого його тримати, ми роздаємо. Ну, от, власне, введення вагітності, аналізи, обстеження – це все безкоштовно чи…?
Так, у нас є жіноча консультація в поліклініці, і те, що входить за пакетом, звісно, стандартне ведення вагітності покривається. З війною ми менше почали згадувати про ковід, коли 1 липня скасували карантин, взагалі якось видихнули з полегшенням, але ж вірус, він нікуди не зник, і наскільки він є небезпечним для вагітних жінок? Ну, ми з вами проходили ковід, коли він почався, да, я займалася саме ковідним нашим центром, згадую це як важкі часи і особливо для жінок, тому що вагітні дуже важко переносили. Якраз в нашій лікарні був центр для вагітних, які хворіють на ковід. Ми бачили багато важких наслідків, коли і втрачали дітей, і, на жаль, були жінки, які загинули. Ну, це були жінки, які дуже пізно звертались за допомогою до лікарів. І коли вони вже потрапляли до нас, до там дихальна недостатність була висока. І... Тобто основна причина таких ускладнень – невчасне звернення так, до лікаря? Так, так, так. 100%. Як ви радите профілактувати ковід, зокрема у вагітних жінок, і чи можна вагітним робити щеплення? Так, щеплення робимо. Ну, звісно, ніхто змушувати не може, але їм показане щеплення. І як і раніше, коли це зараз ми бачимо, да, ріст захворюваності, треба себе берегти. Це людні міста, не треба відвідувати так масивно. Великий простір, провітрювання, ну, як і раніше, все це септика рук. Коли введуть масочний режим, то його потрібно дотримуватись, а не чекати, мене пронесе. Ми згадали про щеплення. Чи має значення, на якому терміні вагітності робити вакцинацію, у який час починати зараз, чи це треба було робити раніше, і з якою періодичністю повторювати? Ну, тоді ж ми, коли почали вакцинуватись, ми ж робили основну вакцину, потім бустер перший, бустер другий, потім раз на рік треба вакцинуватись. Ну, хто ж коли почав, він повинен притримуватись свого графіку. Який вік вважається оптимальним для народження першої дитини і якою є реальна картина нині? У якому віці жінки народжують вперше і чи не стали у зв'язку з війною відтерміновувати вагітність? Ну, добре народжувати з 18 років там і далі, як забажає жінка. Все ж далі забажає, в якому віці? Ну, у нас багато жінок за 40, якщо про це йде мова, народжують. І навіть от зараз є вагітна 43 роки, це перша її вагітність. Ну, так склалося, у кого які... На це причини, да, хтось не міг за медичними показами, хто за бажанням, хто за сімейним станом, але... Все ж з війною, чи змінилася якось ситуація? Ви знаєте, от зараз я бачу, що жінки добре народжують. Я маю на увазі... Якщо порівнювати з першими місяцями війни, так? Так, да, вони йдуть і другі, і треті пологи, тобто... Якщо вона вже має дитину і нібито їй не потрібно, ні, вони, як і до повномасштабного вторгнення, народжують. Двійні і трійні – це завжди щаслива подія, як для родини, напевно, так і для вас, для вашого колективу. От з початку року, можливо, в цифрах не пригадаєте, народжувались трійні. Ні, в нас, в нашому пологовому трійні не було дуже давно, було, я так пам'ятаю цей час, у нас три трійні, одна за одною, да, була. Ну, це було дуже давно, а двійні були ось, там, місяці 2-3 назад, у нас були пологи двійні, маленькі діточки, дуже з малою вагою,
Ми їх виходили, і все добре. Мама там постить фотографії з колясками. Ділиться враженнями. Так, так. Чи змінився якось формат пологів? Що я маю на увазі? Ну, років 10 тому були популярні партнерські пологи, а зараз, можливо, є щось у тренді? Як модно народжувати? Ми ведемо таку політику, народжуємо так, як бажає жінка. Бажає з музикою – буде з музикою. Бажає з чоловіком – буде з чоловіком. Бажає з мамою – буде з мамою. Партнерські пологи – це ж не тільки кохана людина, чоловік. Так, це може бути подруга, мама, доула. Якщо вона прийшла сама, то повірте, ми зробимо так, що в неї будуть партнерські пологи – це з нами. По-перше, акушерки, вони дуже люб'язні до пацієнток, лікар, анестезіолог, я заступник медичного. Да? Ми дуже любимо своїх пацієнток. І ну, кожна з нас теж мама. Ми пам'ятаємо, як жінка бажає народжувати, так і робимо. Це може бути вільна поза в пологах. От вона хоче народжувати сидячи, значить вона буде народжувати сидячи. Не потрібно її вкладати, змушувати. Хоче вкладати – добре, будеш так. Хочеш на бачок – буде так. Ну, ми підлаштуємось, аби їй було добре. Дякую вам, пані Ірино, що ви сьогодні відповіли на всі наші питання, але це ще не все. Я хочу вам запропонувати рубрику «Бліц». Я буду ставити короткі питання, спробуйте на них коротенько відповісти. Добре. Знаю, що ваша донька обрала економічну спеціальність. Чому не медичну? Це був її вибір чи ваш спільний? Це був суто її вибір, тому що, ну, на жаль, можливо, я не так приділяла увагу своїй доньці, бо... Через зайнятість на роботі. Да, робота була на першому місці. Хоча я не пропустила ні один концерт своєї дитини, я була на кожному. Я намагалась не пропустити ні одну поїздку моєї дитини, я була поряд. Але в мене було безліч чергувань. Це була розмова з дитиною лише по телефону. Да? Коли я на чергуванні, і тому моя дитина, ну ще ж, звісно, дитина чує мої розмови, важка пацієнтка, кровотеча, зупинка, все, тобто медичний не розглядався її зовсім. Як зазвичай починаєте свій ранок і як любите його починати? Мій ранок, він звичайний, мабуть, як у любого медика. Встала, душ, розчесалась. В мене тварини є, котрі я повинна нагодувати. 5 котів. Я це зробила з задоволенням. Випила води. І швиденько на роботу. І швиденько на роботу. Скільки повідомлень на день надходить в особисті чати від колег, журналістів, пацієнтів? І чи встигаєте чесно всім відповідати? Безліч. Я навіть не можу порахувати. Так, це дійсно. Бо завдань дуже багато. Це і гуманітарна допомога, це і військові, це і вагітні жінки, це, да, журналісти. Ну, повірте, я відповідаю всім завжди в цей же день. А чи вистачає у цій рутині часу на хобі? Зараз хобі, да, відходить на другий план. А яке воно, до речі? Ну, наприклад, я займалася акторством. Але зараз тільки спортзал і все. Ну добре, відпустка у вас була у цьому році? Якщо так, то де були? Вона була коротенька відпустка. Це зв'язано, моя дитина вступила на перший курс у Києві і потрібно було там владнати всі побутові якісь питання. Така була відпустка. Куди мрієте поїхати у відпустку, коли настане наша перемога? Париж.
Будемо сподіватися, що вона здійсниться, ця мрія, якнайшвидше. Дякуємо, пані Ірино, що ви сьогодні були у нас в гостях. Я нагадаю, сьогодні ми вели розмову про народжуваність з заступницею медичного директора з акушерсько-гінекологічної допомоги Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.